кажу, Павло Миколаївич ще декілька хвилин поруч з нами, поспішайте сьогодні о 19:30 сольний концерт Павла Зіброва. Шановні чоловічі, я нагадую вам, що завтра для вас співають «Служені артисти України» тенори Бельканто. Світові популярні хіти, найкращі українські пісні. І хто купив квитки на концертну програму Володимира Гришка, просимо повернути. Концерт Володимира Гришка відмінено. Народний артист України Павло Зібров сьогодні з прем'єрою.